чекати, доки небо буде сльози лити. Знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя заховане в підвали. Тисячі смертей від рук бурнистих, за зруйноване село і місто, кожен кущик, сонечко і хмару, ти за все нестимеш Божу кару. Бо чи ж може брат іти на брата? Та чи може тебе братом звати? Швидше нелюдом фашистим чорною чумою. День десятий, ось уже й світанок, не таким чекаю кожен ранок. Бо ти знов стріляєш, вражий брати, а я хочу жити і не вмирати. Бо країна рідна нам як мати, захищали і будем захищати. Мусиш ти це добре пам'ятати, мій ворожий і родивий брате.